Що? Чого ці селяни там стоять? А, а ти що не чув? Що, що я не чув? У цьому будинку секретний крафт дівчини дівчина, з пронки. Нічого собі, ось так ти мені не розсекрети все. З тебе сто смарагдів. Та ладно, ось ти жартівник. Давай йди вже звідси. Подивіться, дійсно багато селян. давайте подивимося. Так, друзі, і дійсно. Дійсно, там якийсь токрафт, але я не бачу все-все забудовано навіть вікна. Хоча друзі трошечки проглядається, О, а, не бачу. Всім, всім, всім привіт, друзі! З вами я, Діамант, і ви зустрічаєте мене на новому відео по грі Майнкрафт. Справа в тому, що в тому будинку знаходиться секретний крафт дівчини-спрунки. І я так зрозумів, що це Венерія. Тобто вона зеленого кольору. Єдине, як я можу дізнатися цей крафт. Це взяти у скринці діамантову лопату і прокопати невеличкий окопчик. Так, друзі, треба буде зараз взяти і почати копатися вниз. Зробимо невеличкий тонель і викопаємося одразу під будиночком. Чуєте, друзі? а ем, в мене погані новини. Тут кругляк, а в мене кайла немає. Майже майже зламав блоки і друзі, все. Можемо вибиратися. Давайте вибираємося, друзі. Подивіться, нічого собі. Ого, ось це крафт. Так, зрозуміло. Дивіться, тут нам потрібен цемент, якийсь то подарунок, якесь то яйце. Що це взагалі таке? Крили якісь то не зрозумів. Поки що. І ще лаймовий порох. Та де я вам це все візьму? Я таких речей може і не бачив в житті. Так, треба вилазити, поки селяни не побачили. Плюс-мінус, я все запам'ятав. Тому беремо і забудовуємо ось тут проходик. Друзі, якщо ви вже додивилися до цього моменту, поставте лайк та підпишіться на канал. Так, друзі, якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться. А якщо ви не поставили лайк, будь ласка, поставте лайк. В принципі, все мега просто. А якщо ви це вже зробили, ви великі молодці, велике вам дякую. До речі, друзі, до нас приїхала ось така велика сім'я, і їм надарили багато-багато подарунків. Навіть селяни теж, але я нічого не дарував. Подивіться, подивіться, скільки подарунків! О, друзі, сподіваюся, там буде той самий зелений подарунок, але я поки що не бачу, і це погано. Дивіться, взагалі немає, взагалі немає. Подарунку. Є ось такий зелений, але ну, він не такий, не такий, друзі. О, що це за скринька така? Ану, почекайте. О, друзі, так, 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 так. Це той самий подарунок, котрий мені потрібен. Поки селяни тут стоять і дивляться на цей крафт, я вже можу його починати. Друзі, подивіться, перший предмет в нас є. Що ще там потрібно? Цемент. Цемент 100%, друзі. І знаєте, що в нас у селі оновлення. Так, в нас з'явився нарешті гравій, тому ми здобуваємо його, а також здобуваємо ось такий пісочок, який знаходиться неподалік. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Але для цементу лаймового кольору нам потрібен лаймовий барвник! Звичайно ж. У мене є одна ідейка, друзі. Дивіться, тут є у скриньки дещо для грядочок. І так, насіння буряка, пшениці, гарбуза, кавуна, картопля. Ой, так насіння пшениці. Знову ж таки, о! Кісткове борошно знайшов. Кісткове борошно, якщо ви не знаєте, це ніби білий барвник. Тепер нам потрібен кактус. Де його взяти? Я взагалі не знаю. Друзі, ходімо, може, до шахти. Там зараз можуть бути. Е, якісь то монстри. Почекайте, почекайте, почекайте. Що? Я такого кріпера ще не бачив. Ану йди звідси. Капець песнього урончику. Так, друзі, я зараз зрозумів, що треба робити. Так, секунду, тут опічка. О, меж, знайшов, знайшов, знайшов. Так, ану йди сюди назад. Куди ти там повертаєшся до шахти? Ану сюди повернувся. Пішов? Так, пішов, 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 ще. Оу, друзі, я знищив його. А тут і лаймовий порох є. Серйозно? Це було непогано. Тепер, друзі, в нас вже є три інгредієнти для цього рецепту. Ходімо тепер до мого будинку, треба прямо дуже швидко цей кактус переплавляти. Беремо, закидуємо і чекаємо. Тепер ми маємо, друзі, зелений барвничок. І ось таким чином крафтимо нам зелений цемент. Ні-ні-ні, ні не крафтимо. Чого це я так? Ой, друзі, лаймовий барвник спочатку робимо. Ну, а тепер крафтимо лаймовий цемент. Ось це точно. Тепер, друзі, маємо вже скільки-скільки сім інгредієнтів. залишилося тільки найпотужніше, як то кажуть. Це он то яйце, а також, також там якісь -то крила. Де мені взяти це яйце? Псс, хлопець. Так, так, так. Це ти мене кликав? Тобі потрібні крила. Так, а що за крила? Ну такі, зеленого кольору. О, ну. Потрібно, звичайно. Так, друзі, давайте подивимося. Дійсно, він продає, але за два смарагди. В мене смарагдів немає, тому треба здобути аж 10 заліза. Та де я вам це зроблю? Ой-ой. Так, де це мені зробити? Ходімо до шахти, можливо, а там буде якась кринька. Стоп, ви бачили? В мене в інвентарі ж не було ніякого кайла. Ану, передивіться зараз, звідки воно в мене з'явилося. Останні, напевно, секунд 20, друзі. Нічого собі, я я йшов сюди знайти якусь криню залізком, а тут, друзі, з'явилося кайло, з допомогою котрого я і зможу здобути це залізо. Так, скільки нам потрібно? Десять штучок, зрозумів. Давайте здобуваємо. Так, дев'ять і останнє залізку. Давайте, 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 друзі, здобуваємо і тепер можемо йти назад. Як добре, що в мене є вугілля в будинку. Залітаємо до моєї бібліотеки і тепер переплавляємо залізну руду. Ось, друзі, все і переплавилося. Підбираємо. І дивіться, що нам треба зробити. Скоріше йдемо до цього селяна. Він все ще стоїть на цьому місці. І тепер купляємо смарагдики. Один, два, маємо. Все. Після цього ми можемо обмінювати на ось ці крила. ну, давайте затестимо їх, друзі. Ану, я вд... що? Почекайте, почекайте. У-у-у-у-у-у-у-у-у-у-у-у-у-у-у-у-у. Подивіться, як я лечу. Так, тихо, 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 тихо. Обережно. Так, секунду, секунду, приземляюся. Все, приземлився. Так, залишилося здобути десь це яйце. Слухайте, а я ж не перевіряв там подарунки. Давайте, давайте пошукаємо. Можливо, ми щось зможемо зараз знайти. Підходимо і поки ніхто не чує, давайте. Так, ага, друзі, нікого дійсно немає. Починаємо ламати ці подарунки, так з них повинно щось випасти, я впевнений. Так, секунду, ще подарунки повипадали Так, і, друзі. Секунду. Секунду. Яйце! ого, Друзі! Я знайшов, я знайшов! Так ні-ні, подарунку треба повернути, а то я просто вкрав подарунки, це накрасиво. Давайте викидаємо, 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 викидаємо. Все. О, друзі, нарешті крафт готовий. Тепер мені треба йти. Йти, друзі, спавнити. Давайте скоріше, скоріше до верстачка. Заходимо і заставляємо. Ну і тепер останній момент, друзі. Три цементи я поставив. Лаймовий порох є. Яйця є, крила є, подарунок є. І останній лаймовий цемент, друзі. Летить прямо у крафт. Ви готові? Один, два, три. О, такої, друзі. Ви тільки подивіться, в нас дійсно вийшло. А ну, секундочку, почекайте. Зараз заберу в інвентар. Так, друзі, звертаю вийшов, але... Предмети в мене перебралися, але нічого не з'явилося. Що і як мені це вирішити тепер? У мене тепер стільки проблем, друзі. Я і подарунок викрав і я це Знайшов там, чи я не знаю. Коротше, ой ой, що мені тепер робити? Треба виходити, напевно. Стоп. А ти звідки тут я... що? А, я тебе скрафтив. Велике дякую, діман. Так, так тобі теж велике дякую. Хоча за що? Почекай, я тебе в минулій серії знищив, але тепер відспавнив, і тепер, в принципі, повинно бути все норм. І давай будемо дружити і ніяких поцілунків одразу будемо про це домовлятися. А я так хотіла тебе поцілувати. Слухай, поцілуй кращого того селяна. Е, ді, я побіг. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. <ріст> Ой, <ріст> Побіг, побіг. І він начебто відвернувся. Ну, коротше. Дивіться, дивіться, ці селяни досі шукають цього крафта, вона тут стоїть, вони навіть не можуть це побачити. Так, бо я хочу бути твоєю дівчиною. Ні-ні-ні, я, я, я не хочу, щоб ти була моєю дівчиною. Давай, йди там до своїх сестер, а я пішов гуляти. Друзі, нарешті я зміг відспавнити цю дівчину, дівчину з пронки. А якщо вам сподобалася Венерія, тобто ця зелена дівчина, будь ласка, поставте лайк. Підпишіться на канал, тисніть на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Ну а з вами був я, Діамант. Всім бай-бай, Слава Україні!